Вітаю вас, шановні телеглядачі. Відбулись вибори у двох громадах. Це Ланчинський з центром Перерослі. На черзі вибори до об'єднаної територіальної громади з центром в Делятині. І багато питань є таких, які досі турбують людей, які незрозумілі, деякі нюанси, моменти стосовно от самих територіальних громад, як вони будуть функціонувати, а також є окремі питання також і по конкретно по нашому району, по утворенню громад, по перспективному плану. Про це сьогодні будемо говорити із міським головою міста Надвірна, а також представником Офісу реформ Зіновим Мирославовичем Андрійовичем. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Почнемо все ж таки з того, що відбулись вибори в двох громадах, так? Але, тим не менше, громади відбулись не таким складом, як це планувалось по перспективному плану, так, який складався там 2014-2015 роки. Що відбудеться з тими населеними пунктами, які не увійшли до складу громади? Доброго дня, шановні надвірнянці. Ще раз, я є делегованим представником від органів місцевого самоврядування міст районного значення в обласній комісії щодо розробки перспективного плану, не від Офісу реформ, який займається делеговані повноваження держави, саме Офіс реформ, але в складі тих голів, міських голів, міський голова Долини, міський голова Надвірної і інші представники тих чи інших управлінь і департаментів. Так, нами у 2014-2015 році було розроблений перспективний план щодо об'єднаних територіальних громад в області і був затверджений у подальшому депутатами обласної ради і в подальшому Кабінетом міністрів. Скажу, що Надвірнянський район, можливо, єдиний в області, а можливо, один з небагатьох в Україні, який врахував всі ризики, всі можливості, всі стратегії розвитку, планування територій на процес об'єднання, в тому процесі, в тому розрізі, як район сформований. Район гірсько-низинний, 117 тисяч населення, є окремі стратегічні напрямки, окремі стратегічні селища, села і території, враховуючи місто про те, щоб місто, і розуміючи процес об'єднання, це повноцінний процес всіх територій, всіх спроможних об'єднаних громад. Тому я вважаю, що процес об'єднання в Надвірнянському районі і погоджений перспективний план депутатами міської, районної і обласних рад десь буде відображати стратегію розвитку, попри ті всі проблеми, виклики, які є сьогодні, в подальшому, для того, щоб ми могли об'єктивно вирішити ті чи інші проблеми, які просять мешканці, виборці нашого району. Скажу по району, що потенційними центрами об'єднаних територіальних громад є, в першу чергу, міста районного значення. Розуміючи, що місто Надвірна – це місто районного значення, це столиця великого потужного Надвірнянського району, ми врахували, що історично ті села, селища, які межують з містом Надвірна, і по методиці, розробленої Кабміном у 2014 році, саме 20-кілометрова зона від районного центру, ті населені пункти сільські селищні громади, мали би попадати з центром у місто Надвірна. Розуміючи про те, щоб сьогодні місто також, як центр, як ядро району, мала можливість і допомагати жителям сільської місцевості, розуміючи, що історично-географічно села, які межують з містом Надвірна, могли розвиватися разом з містом Надвірна, як місто розвивається, то ми дали можливість розвиватися тим селам, тим напрямках, які в першу чергу захотіли бути центрами. Наприклад, історичний напрямок – це Ланчин, колишній районний центр, і ближні села, де вже відбулися вибори. Це Делятин, де у грудні будуть також вибори, де також, я вважаю, об'єктивно враховані ті села, попри добровільність чи незгоду тої чи іншої територіальної громади. Показали ми бачення тих низинних сіл, які йдуть в бік Івано-Франківська. Чи зрозуміло, що відбулися вибори і громада визначила, в якому населеному пункті бути центром, згідно закону про принципи лінії плями. Ну і гірський напрямок – це або пасічна, або зелена, по перспективному плані, саме центром є зелена. Але як буде добра воля громади зелена чи громади пасічна, де буде більш потужний економічний і фінансовий потенціал, я вважаю, там і має бути центр. Тому і Надвірна в своїй структурі має 8 сіл, одне селище, 15 населених
пунктів, бо кожне село, кожне селище має декілька населених пунктів, так як село Пнів має декілька таких окремих місць, це і Музолівка, це і інші, це і Білозорина. Тому Надвірна з 22 з лишнім тисяч населення в процесі об'єднання має об'єднатися практично міні-район з кількістю населення 52 тисячі. Це практично половина Надвірнянського району. Я вважаю, що перспективний план зроблений правильно, розуміючи бажання і розуміння тих сільських громад, які сьогодні, можливо, не виявили бажання бути з центру міста Надвірна. Це їхнє право, і ми розуміємо, що сьогодні, коли йде процес децентралізації, треба керуватися не емоціями, а сьогодні треба дивитися на фінансовий, економічний стан кожної громади, про їхню спроможність. Бо що таке процес децентралізації? Це передача одних делегованих повноважень на державному, на обласному рівні, на місцях, при цьому, щоб був збережений фінансовий ресурс. Якщо ми будемо сьогодні об'єднуватися без належного фінансового ресурсу, процес децентралізації прийде про процес проблематики з незабезпечення фінансового ресурсу на державному рівні, на місцях. Що сьогодні відбувається і в районах Івано-Франківської області, коли в кінці року фінансове незабезпечення бюджетних сфер медицини, освіти, культури сягає не один десяток мільйонів, а то фінансове незабезпечення області сягає більше 250 мільйонів. Це означає, що ми маємо з передачею повноважень, делегованих повноважень, ми маємо і передавати той фінансовий ресурс, де на місцях, які викачуються за допомогою податків, державних податків і доходів, забираються з Надвірнянського району до гори, до Києва, у рази більше, чим повертається назад. От розуміємо, що фінансова спроможність – це була одна із самих основних складових, так, коли розроблявся перспективний план. Але, ну, знову ж таки, бачимо, що є от деякі відхилення, так, цей закон олійної плями, він дозволив об'єднуватись неповним складом. Чи збереже це ту фінансову спроможність громад? І при якому складі населення, так, при якій кількості населення громаду ще можна вважати спроможною? Хоча розуміємо, що в цілому по населених пунктах нема таких великих бюджетоутворюючих підприємств, так, як, скажімо, там в Надвірній. Ну, трошки інший напрямок – це там Зелена Бистриця, Пасічна, так. Але от взяти Челанчинську громаду чи громаду з центром Перерослі, там немає великих підприємств. І коли громади об'єднуються не повним складом, так, як це було за перспективним планом, то чи будуть вони спроможними? У даному випадку йде розмова про Переріслянську громаду, яка не війшла, де немає повноцінних всіх чотирьох сільських громад в структуру семи. Зазвичай є сьогодні такі цифри економічного фінансового розвитку той чи іншої об'єднаної територіальної громади, які говорять про спроможність. Є така термінологія, як індекс податкоспроможності. Коли на обласній робочій групі розроблявся перспективний план, то всі вихідні дані по освіті, по культурі, по медицині, по кількості дітей в школах, по забезпеченню дохідної частини, за рахунок власних надходжень, медично-освітянська субвенція, скільки буде реверсне вилучення, це все відображається в індексі податкоспроможності. Скажу, що серед п'яти об'єднаних територіальних громад, саме більший цей індекс має Надвірнянська об'єднана громада. Більше двох. Економічна спроможність кожної об'єднаної територіальної громади, якщо вона сягає менше 1%, будуть певні ризики і виклики, розуміючи про те, що потрібно буде робити оптимізацію, потрібно буде робити певні економію коштів для того, щоб ця громада твердо стала на ноги. Щодо інших територіальних громад, зрозуміло, що після Надвірної, це є Делятин і Ланчин, зрозуміло, що є місцеве виробництво, є малий і середній бізнес, є державні установи, які будуть також основними бюджетоутворюючими для тих чи інших об'єднаних територіальних громад. Але сьогодні ми маємо зазнати одне, що, наприклад, якщо по Надвірні зрозуміло, що сьогодні Надвірнянська об'єднана територіальна громада, яка візьме на себе делеговані повноваження щодо утримання медицини, освіти, культури, буде утримати заклади позашкільної освіти, школи естетичного виховання, всю сферу комунального господарства. Ну і зрозуміло, що сьогодні чим більше делегованих повноважень, тим більше сьогодні ми маємо зрозуміти, що збільшення дохідної частини, але й в рази збільшення видаткової частини.
Тому є певні ризики навіть по об'єднаній територіальній громаді нашого міста. Якщо взяти в цілому, то сьогодні яка ситуація в районах, в тому числі в Надвірнянському районі. Держава, законодавець, не забезпечує повноцінно заробітної плати на 12 місяців, заставляє місцеві органи влади, щоб вони робили так звану оптимізацію, звільняли людей, робили ті кроки непопулярні, які би мав робити законодавець. Бо на державному рівні рівень оплати першочергових платежів, заробітної плати енергоносіїв, це в першу чергу повноцінне забезпечення тих закладів медицини і освіти на рівні державного бюджету. Як за правило, вони надають заробітну плату на рівні 9-10 місяців, а потім за рахунок власних надходжень, за рахунок, можливо, як вони вважають, перевиконань в районі чи місті, ви зобов'язані оплатити заробітну плату енергоносіїв тих державних установ. А де ми бачимо тут розвиток міста Надвірної і Надвірнянського району? Я вважаю, що якщо ми сьогодні говоримо про повноцінну передачу делегованих повноважень, то і в рази має бути збільшено фінансування тих чи інших галузей, які в першу чергу на місцях тут місцеві органи влади, депутати обласної, районної і міських рад будуть визначати пріоритети. Бо навіть та медична і освітянська субвенція повноцінно не забезпечує тим фінансовим ресурсом навіть після об'єднання територіальної громади у місті Надвірна. У нас у вівторок була зустріч з народними депутатами, було засідання Асоціації органів місцевого самоврядування міських сільських голів Івано-Франківську. І ми бачили, яка кричуща ситуація у містах обласного значення. За зразок, можу сказати, місто Болехів. Здавалося, місто статус обласного значення. Кількість населення не більше, як в місті Надвірна. Бюджет практично на рівні з нашим містом. І розуміючи про ту відповідальність, крик душі міського голови, який говорить про те, що окрім повноцінного забезпечення комунальних підприємств, заробітної плати апарату, на нього покладені відповідальність повноцінного забезпечення гідно медичної і освітянської субвенції саме ці бюджетні установи. Тому з 34 мільйонів бюджету Болехова міський голова говорить, що 98% йде на заробітну плату і енергоносії. А де розвиток територій? А де розвиток міста? І де розвиток? А де дороги? А де інфраструктура? А де вуличне освітлення? А де об'єкти стратегічного розвитку міста? Тому сьогодні ми в процесі децентралізації маємо зрозуміти одне. Для оптимізації, для ефективного використання коштів платників податків ми маємо визначати пріоритети. І розуміючи про те, що є базові галузі економіки, є базові виробництва, є державні установи, бюджетні установи медицини, освіти і культури, ми маємо повноцінно забезпечити як першочерговими виплатами, заробітною платою, енергоносіями, і також думати про матеріально-технічну базу. Якщо місто Надвірна сьогодні в процесі об'єднання 8 сіл, одного селища, одного міста буде мати бюджет 320 мільйонів, то я більше переконаний, ми підемо шляхом міста Болехова, де 95-97% потрібно буде витрачати на заробітну плату енергоносії. Зрозуміло, що все навантаження, яке лягає сьогодні, як не тільки з державного, а з районного бюджету на ці сфери діяльності, також відповідально ляже на об'єднану територіальну громаду з центру міста Надвірна. А де розвиток, а де капітальний ремонт доріг? Ви подивіться напрямок Верхнього Майдана, ви подивіться напрямок Молодькова, ви подивіться напрямок Парижча, які будуть структури Надвірної. Це потрібно не сотні, а декілька сотні мільйонів гривень, щоб ми відновили тут дорожню інфраструктуру для того, а першочергові завдання від жителів сільської місцевості. Це транспортне сполучення, це дороги, це довезення, це саме транспортне сполучення, довезення пасажирів до району, це вивіз сміття і як мінімум вуличне освітлення. Це таких 3-4 складові, де сьогодні жителі села будуть піднімати перед об'єднану територіальну громаду. І ми б дуже, депутатський корпус Надвірнянської міської ради, дуже виважено підходить до процесу об'єднання. Я хочу сьогодні розвіяти міфи про те, що місто не хоче об'єднуватись, не хоче ділитися з тими коштами. На даний момент місто в процесі розробки перспективного плану має можливість не тільки розширяти перспективний план, але залучати ті території, які стануть в процесі розвитку великої потужної об'єднаної територіальної громади. Але ми, крім стратегії розвитку, маємо думати про процес належного утримання бюджетної сфери,
яка сьогодні має певні ризики, певні проблематики в районі. Якщо сьогодні держава не може повноцінно забезпечити першочерговими виплатами, то сьогодні за рахунок власних надходжень, які нібито з державного бюджету даються як тим правникам, які говорять про те, що ви будете мати власні надходження, доходи у рази більше, чим ви маєте сьогодні. Наприклад, податок з доходів фізичних осіб на рівні 60%. Скажіть, будь ласка, на рівні 60% податок з доходів фізичних осіб 2005-2010, беремо навіть 2012 рік і беремо 2018 рік. З податком з доходів фізичних осіб не можна сьогодні повноцінно забезпечувати фінансовим ресурсом всі бюджетні сфери і отримати належну життєдіяльність міста і об'єднаної територіальної громади. Інші податки, які сьогодні вважаються такими дуже визначальними на державному рівні, коли ми слухаємо представників Офісу реформ і тих людей, які писали закони, вони говорять про те, що на даний момент ви маєте власні надходження, маєте ті податки, збори, які ви можете сьогодні використовувати для належного розвитку тих чи інших територій. Наприклад, йдемо за прикладом інфраструктурної субвенції. Коли пройшов перший процес об'єднання об'єднаної територіальної громади Печеніжин Коломийського району і Старі Богрочани, то інфраструктурна субвенція – це кошти державного бюджету, які надається для розвитку сільських територій. Хочу сказати, що у 2015 році вартість на одного жителя села інфраструктурної субвенції складала 1167 гривень. Це 2015 рік. На 2017 кількість об'єднаних громад вже зросли, практично досягають більше 40%. Сума, кількість коштів не збільшується, а кількість об'єднаних територіальних громад на цю фінансову ніби складову для розвитку тої чи іншої території села, кількість об'єднаних громад збільшується, а сума не збільшується. Тому ми сьогодні на вівторок задавали питання, був представник Центральної асоціації органів місцевого самоврядування з міста Києва, сказали, що на 2018 рік коштів на інфраструктурну субвенцію сіл-селища для об'єднаних територіальних громад на одного жителя села складає орієнтовно біля 500 гривень. Ви скажіть, де є забезпечення держави фінансової стабільності? Ви скажіть, де тут стимулюючі фактори, які говорять про те, що сьогодні для того, щоб для чого об'єднюється село, селище з містом? Для того, щоб як мінімум покращити життя. Для того, щоб відчути той належний рівень тих цивілізованих благ, які десь на певному рівні, не ідеальному, але при великому бажанню, ми стараємося робити цю місті. Зрозуміло, що ми, несучи відповідальність, будемо брати відповідальність для розробки самої стратегії розвитку по тих територіях, які будуть в перспективному плані. Тут будуть делеговані представники, тут будуть депутати від сіл, селищ у місті. Ми зобов'язані також частину коштів, дохідної частини бюджетну, також направляти на розвиток цих територій, де до цього часу держава практично не надавала. І один з таких стратегій розвиток, чим на даний момент держава переконувала об'єднуватись, це інфраструктурна субвенція. Я вважаю, що ціна питання 1167 гривень для одного жителя села у 2015 році – це зовсім не 1167 гривень, навіть не в 2018, але й в 2016-2017 році. А це орієнтовно біля 500 гривень. Тому кожен має брати на себе відповідальність, відповідати за процес і робити всі речі щодо стимулювання для того, щоб процес об'єднання відбувся як такий. Ще один з таких податків, яким на державному рівні сьогодні вирішили, що, можливо, за велика сума чи достатньо користуватися фінансовим ресурсом у 2015-2016 році, це акцизний збір з нафтопродуктів і реалізації скрапленого газу. До чого законодавець дійшов? Він дійшов, що порахував, скільки коштів направляється на місцеві бюджети за рахунок реалізації нафтопродуктів скрапленого газу, за які виконуються роботи капітального чи поточного ремонту вулиць і не тільки плану соціально-економічного розвитку. І розумієте, що це чи не єдине правильне рішення за роки незалежності, де місцеві органи влади відчули підтримку державного бюджету і керівництва держави. Тобто таким воно було спочатку? Так.
нібито здавалося, на кінець ми нас почули і ми зможемо виборцю і жителям міста району доказати, що на території міста або району є декілька АЗС, які сплачують податки, і навіть самі власники цих АЗС, розуміючи, що є відрахування на рівні 13%, 13-44% від реалізації в кожному населеному пункті повноцінної реалізації нафтопродуктів, знали, що це буде направлятися на покращення дорожньої інфраструктури для розвитку краю. І не тільки. Тому, провівши детальний аналіз, що зроблено було в кінці 2016 року. Відмінили акцизний збір. Зрозуміло, що для місцевих органів влади 2 роки достатньо було користуватися цим фінансовим ресурсом. І прийняли закон про те, щоб на рівні цей місцевий податок став державним. Прийняли закон про те, щоб у 2017 році по рівню реалізації нафтопродуктів кожного місяця, а то й кожного кварталу, на рівні постанови Кабміну направляли ці кошти за об'ємом реалізації нафтопродуктів 2016 року, в середньовиваженому, направляли кошти субвенції для місцевих бюджетів. Зрозуміло, що він переформатувався з міського в місцевий державний, але ми сьогодні розуміємо, вартість пального 2015 року, вартість пального 2016 і вартість пального 2017 року. Я вважаю, законодавець також чергове обдурив місцеву громаду, яка сьогодні отримує певну суму коштів на рівні 2016 року. Вартість пального зросла, при цьому він також заробляє десятки, а то й сотні мільярдів гривень. І сьогодні ми по цих коштах субвенції, так званому акцизному збору, не добираємо в середньому 1,5-2 мільйони гривень. Тому у вівторок зібралася асоціація міст органів місцевого самоврядування, де запропонувала на рівні перемовного процесу при прийнятті державного бюджету з 13% 44, з 13,44% замінити словами цифрами 17,66 збільшення надходжень від акцизного податку з розділеного продажу пального на автозаправочних станціях. Більше як на 3%. Це, знаєте, ті складові, які говорять про те, що якщо ми сьогодні хочемо йти в процес децентралізації, державні органи влади, Кабмін, адміністрація президента, депутати Верховної Ради сьогодні мають це зробити для того, щоб були стимули розвитку тих чи інших територій, де до цього часу не розвивалися в зв'язку з браком коштів. Якщо говорити про громаду з центру в місті Надвірна, ви вже говорили про те, що депутатський корпус підходить виважено так, до процесу об'єднання. От пригадується, коли тільки розпочався цей процес, сесією міської ради було прийнято рішення про надсилання запрошень так, на об'єднання. Однак при повторному голосуванні, от уже в 2017 році, якщо не помиляюсь, десь на початку року чи в літі, депутати не підтримали це звернення. Тобто запрошення не були розіслані тим населеним пунктам, які мали б війти до складу нової громади. На якому етапі зараз цей процес об'єднання, тобто чи тут йдуть якісь переговорні процеси, чи, тобто в чому причина того, що Надвірна поки що не дуже поспішає, так? Надвірна, котре наголошую, депутатський корпус і громада сьогодні інтенсивно цікавиться процесом об'єднання, так званої фінансової децентралізації. І сьогодні ні міський голова, ні депутатський корпус не можуть загарантувати на рівні законодавця про той сталий розвиток, який би хто що не говорив, про ту сталу соціально-економічну складову, про ті об'єкти соціально-економічного розвитку, які сьогодні плануються в бюджеті міста. Якщо ми сьогодні говоримо про бюджет міста 37 мільйонів, то відповідально можу сказати, що більше 30-40% плану соціально-економічного розвитку йде на дороги, на дорожню інфраструктуру, на вуличне освітлення, на капітальний ремонт житлового фонду, на підтримку програми ОСББ і інші речі, які турбують громади. Якщо сьогодні ми вже маємо детальний бюджет об'єднаної територіальної громади в структурі перспективного плану. Я вже сказав, що при цьому формуванні бюджетів, при тих визначальних складових ПДФО, податок на прибуток і інші державні місцеві податки, які будуть надходити до об'єднаної територіальної громади, ми будемо йти шляхом тих міст обласного значення, невеликої кількості, 20, 25, 30 тисяч,
де майже 100% будемо витрачати на заробітну плату енергоносії. Сьогодні я вважаю, що стратегія розвитку міста без процесу об'єднання говорить про більші можливості повноваження, які можуть говорити про вирішення тих чи інших проблем, які торкаються громади. Якщо сьогодні на рівні держави ми не можемо достукатись і сказати про ті речі, які турбують жителів тих територіальних сільських громад, які будуть структури надвірної, зрозуміло, що при даному бюджеті ми не зможемо планово розвивати ті сільські території і населені пункти, які будуть вважати за потрібне з центру міста надвірно розвивати. Тому сьогодні, на даний момент, ми активно включаємося в процес об'єднання згідно того перспективного плану. Бо якщо є на сьогоднішній день з 8 сільських, одної селищної громади, тільки 4 сільські громади виявили бажання бути з центру міста надвірно. Це Гвізд і Молодьків, це Верхній Майдан і Парижче. Інші територіальні громади сьогодні вивчають, можливо, відчікують ситуацію, яка говорить про небажання об'єднатися з центру надвірно. Але я скажу, що ще розуміючи таку потужну громаду, як село Пнів, де є певні доходи і є, зрозуміло, видатки, то інші територіальні громади, не хочу їх називати, вони також сьогодні потребують того фінансової допомоги, яка потрібна в першу чергу на виплату обов'язкових платежів. Це заробітні плати енергоносіїв. Я думаю, що громади під час обговорення, під час опитування, хоча б на рівні місцевого референдуму, мають визначити в структурі, якої громади вони мають бачення бути і розвиватися. Тут мають бути принципи добровільності, але ми маємо забувати, що після емоцій, після принципу добровільності приходять сірі будні. Будні повсякденного життя, де постійно треба забезпечити тими належними речами, тими цивілізованими благами, які сьогодні ми стараємося робити в місті. Бо, як за правило, дуже багато є викликів. І саме основне, тут визначальну роль буде відігравати законодавець, держава і інші органи державної влади, які візьмуть на себе розвиток громад. Бо якщо провести чіткий аналіз по тих об'єднаних громад, по тих сільських селищних радах, де не було забезпечення заробітної плати енергоносіями, прийшла так звана оптимізація, прийшло скорочення, в сільській раді залишився староста і максимум діловод, то на даний момент вони забезпечені зарплатою. Як райони, чи села, чи селище розвиваються після об'єднаних громад, я думаю, що не кожне село є випадки вдалого господарювання, є кращі практики, де 3-4 багатших села беруть до себе 2-3 бідніших і мають певну стратегію розвитку, і зробили це в відповідний період. Сьогодні ми не маємо гарантії те, що ми після процесу об'єднання зможемо стало розвивати без різниці. Ми маємо думати як про крайні гірські села, не тільки про місто, але й про ті населені пункти для того, щоб ми могли сьогодні розвивати населені пункти і забезпечити край необхідними речами, що ми стараємося робити в нашому місті. Ви згадували про законодавця, і при тому, що, якщо не помиляюсь, вже зареєстровано законопроект у Верховній Раді про переформатування районів. Тобто розуміємо, що процес добровільного об'єднання громад, в принципі, скоро стане, відійде в минуле, так, і громаду об'єднають, уже відкидаючи цей принцип добровільності. По черзі, я сьогодні не згоден з тими законодавцями, з тими спеціалістами, які пишуть реформ, які говорять про те, що в Івано-Франківській області має бути 3 райони. Логіка десь є в них те, що Івано-Франківськ, як саме більше місто обласного значення, Коломия і Калуш. Але я вважаю, що ще сьогодні ми можемо поборотися гарантовано по Надвірнянському районі, як ми зробили по госпітальному округу. Це спільна робота всіх на всіх рівнях, депутатів обласної, районної, міських ради, всіх голів на всіх етапах, а на рівні Києва, про те, щоб ми десь відстояли госпітальний округ. А взагалі Надвірнянський район не тільки по чисельності, але сьогодні він так географічно історично розміщений, який говорить про те, що вже сьогодні державна складова Надвірнянського району говорить про спільні Надвірнянсько-Борочанський, Надвірнянсько-Яремчанський, Надвірнянсько-Верховинський. Тому я більше переконаний, що ми ще будемо збагатися за те, щоб Надвірнянський район був на мапі Прикарпаття. Але щодо процесу об'єднання.
Щодо процесу об'єднання, саме основне, ми маємо тримати руку на пульсі і робити ті кроки, які в першу чергу дадуть можливість розвивати ті території згідно горизонтального планування для того, щоб ми могли дотриматися принципів добровільного об'єднання. На даний момент, як я вже сказав, по Надвірнянській об'єднаній громаді, якщо сьогодні громади тих чи інших населених пунктів, можливо, не стільки громади, а самі керівництво того чи іншого села визначають, що їм ще зарано бути з центру міста Надвірна, має сказати громада. Це перше. Друге. Є сьогодні громади, які не хочуть бути з центром, наприклад, в інших територіальних громадах, а хочуть бути з центром у місті Надвірна. Є така громада Лісна Терновиця, яка виявила бажання на сході селян бути з центром місті Надвірна. Хоча по перспективному плані вони є з центром у об'єднаній громаді у селі Пересіль. Є в нас село Красна, яка би мала відійти по перспективному плану до селища Ланчин. І також виявили бажання, де вони надіслали саме нам до побажання бути з центром місті Надвірна. Тому перспективний план до процесу добровільного об'єднання громади, ми розглядаємо всі пропозиції. Але так, як ви сказали, що у 2019 році буде закон прийнятий про добровільне об'єднання громад згідно закону, тому на даний момент ми розглядаємо декілька варіантів перспективного плану для того, щоб ми могли повноцінно розвивати всі території, які будуть в складі Надвірнянської об'єднаної громади. Ми не будемо розділяти центр, ми не будемо розділяти ті селища, які потребують більшої допомоги, чим можливо місто. Тому на даний момент ми робимо все для того, щоб велика об'єднана Надвірнянська міська громада була повноцінно фінансово забезпечена для сталого розвитку громади. Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що про децентралізацію, про процес об'єднання територіальних громад ми спілкувалися із Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем. Дякую вам за розмову. Всього доброго.